Мої вітання! Мене звати Дмитро і я сімейний лікар. Дмитро Корольков сімейний лікар. Десять років в професії, а його і досі плутають з інтерном. Професія лікаря це така професія, яка, от е, щойно десь в компанії або щойно десь в дорозі хтось дізнається, що поряд з ним сидить лікар, обов'язково підіймається тема здоров'я. Скажімо так, для цього треба мати, от, знаєте, таке бажання допомагати людям, тому що іноді це дійсно тяжко. Іноді це тяжко, тому що е, якась людина, яка з тобою їхала, відпочивала, спілкувалась, може потім о 9-й вечора зателефонувати через півроку. Запитати, ви знаєте, лікарів, у мене там така-така проблема, ми колись з вами спілкувались. Таке буває досить часто. Хвороби не беруть вихідних, хвороби не відпочивають, хвороби можуть. Турбувати людину в будь-який час, і відповідно людина вже в будь-який час може звертатися до свого лікаря, хоче він того чи ні. На мій погляд, це єдина професія, яку можна отак смикати. Ну хіба що ще ветеринари? Там теж хворіють тваринки, люди, це члени сім'ї, і відповідно вже люди звертаються. Так іноді доводиться лікувати по фотографії. Люди просто прикладають лінійку до цієї папули. Я дивлюсь по фото вже визначаю, які е, ну, чи, чи варто переживати чи ні. Потім дуже часто люди присипають присилають висипки, різні такі. Знаєте, утвори на шкірі, показують от лікарю, що що ви можете про це сказати. На жаль, десь в 80% випадків. Не можна щось щось сказати по таким фото. По-перше, не у всіх не у всіх вдається, не всім вдається правильно зробити це фото. Не всім вдається правильно показати розмір цих утворів. І робити якісь висновки, а тим більше призначати лікування не варто, тому що таке лікування по суті може зашкодити такій людині. Тим не менше, це регулярно повторюється. Тим не менше, так десь раз на місяць мені точно хтось телефонує і каже. Лікарю, ви знаєте, ми вам там в вайбері вислали пару фото. Будь ласка, подивіться, тому що ну, нас, нас цікавить, що воно. Мені присилали травми, переломи, різні висипки, е, там виразки якісь. Мені чітко треба розуміти, або я з цим можу допомогти, або мені все-таки потрібно дивитись на це вживу. Як на мене, я начебто не виглядаю дуже молодим, але тим не менше десь хоча б раз на півроку чи раз на рік стаються випадки тоді, коли до мене заходить новий пацієнт і каже, ну, лікарю, це ж ви, мабуть, тільки закінчили медичний університет. А я вже згадую, скільки років я працюю в медицині, і скільки я вже взагалі бачив в цій професії. Але тим не менше, на мене так дивляться, кажуть, та ні, ну можливо, лікарю добре, ви нас там подивіться, але у нас там є старий досвідчений лікар. Тобто, якщо б я мав зараз бороду таку чи отакену шапку там на голові, то, можливо, я був би більш авторитетним лікарем. Е, знаєте, все ж таки дуже, е, дуже багато значить, от те, як ми виглядаємо. От, як Якщо в мене буде стіна завішана дипломами, то так я буду авторитетним лікарем. Якщо я там буду їздити на гарній машині, то я буду авторитетним лікарем. От, наприклад, я певний час суміщав роботу в приватній клініці і роботу в державній клініці. І по суті, в приватній клініці одна моя консультація коштувала ну, таку досить значну суму для середнього жителя Кіровоградської області. Тоді, коли в державній клініці абсолютно такі самі консультації мої пацієнти і зараз отримують безкоштовно. І тим не менше, от відношення в приватній клініці і в державній клініці до однакових препаратів, які я призначаю, дуже різне. Дуже різне. І е, я постійно згадую ситуацію тоді, коли я працював ще в обласній лікарні в відділенні гематології, е, і мені дали двох нових пацієнток. Я прийшов, їх подивився, е, пішов писати первинний опис в історії хвороби. А вони тихенько такі пішли до моєї завідуючої кажуть: Ви знаєте, ми так не хочемо, щоб нас лікував лікар-інтерн. А вона їм так довго розповідала, що та ні, цей лікар вже давно працює, він вже все знає. Він вас полікує. Тим не менше е, такі випадки стаються, е, і я не скажу, що мені неприємно. Все ж таки, хочеться виглядати якось більш молодшим. Хочеться, щоб до тебе е, там якось відносились як до молодшого. Я навіть готовий, щоб мені там хтось не повірив. Будь ласка, без проблем. Але хочеться залишатися молодим. У е, мене є прямо спеціалізований лікарський наплічник. Він, він не спеціалізований, він ніде не сертифікований. Він ніде не е, Знаєте, перелік того, що там знаходиться, не можна знайти в інтернеті. Це, знаєте, це е, така, е, такий набір. Інструментарію і набір всього необхідного, що напрацьовано роками моєї роботи в медицині. Тому що я був і сімейним лікарем, я працював в стаціонарі, я працював в благодійній організації, я багато де працював. і, Відповідно, от знаєте, кожна моя робота додає досвіду і додає якісь, е, якісь нюанси в моїй роботі. і е, якісь от е, уже, вже я готовий до вирішення якихось питань, і от цей в цьому моєму наплічнику обов'язково є парасолька. Це обов'язково, тому що як сімейний лікар, як звичайна людина, я можу десь там подорожувати, десь ходити. І як у сімейного лікаря я не знаю, чи я буду там через півгодини сидіти в себе в кабінеті, чи комусь з моїх пацієнтів стане погано. і Я маю сідати в машину, їхати, дивитись, уже розбиратись в ситуації. Тому що так бувають ситуації, коли я навіть знімаюсь з прийому, кажу: вибачте, своїм пацієнтам, на жаль, я зараз маю їхати моєму пацієнту. Погано в цьому наплічнику є і безконтактний термо. Термометр, є електронний термометр, є пульсоксиметр, є фонендоскоп, іноді я кладу туди тонометр, є презервативи навіть ще жодного разу не знадобилися, їх нікому не давав. в мене не було такі, такої потреби, що комусь там в е е терміново потрібен презерватив, але про всяк випадок він там теж є. Є обов'язково е, бланки е, направлень на госпіталізацію, там я обов'язково ношу печатку. От знаєте, е, у кожної професії є свої якісь такі нюанси і професійна деформація психіки. І от щоразу я переживаю про те, що чогось у мене може не бути. У мене навіть є кілька стіків кави для того, що може комусь треба буде допомогу надати саме кавою, може там трошки підняти тиск чи ще щось. Єдине, чого нема в моєму наплічнику, це ліків. Тому що е, досить важко е, на вулиці чи е, в якихось польових умовах зрозуміти, які саме потрібні ліки. Більша частина на прийомі людей це все ж таки жінки. Е, чоловіки, вони більш, е, скажімо так, не більш. Нехтують своїм здоров'ям, е, їм потрібно е, призначати менше ліків. Е, якщо я бачу в себе на прийомі чоловіка, то я більш схильний призначити йому е, таблетку, в якій є кілька діючих речовин, щоб ця людина могла прийняти одну таблетку на день і іноді доводиться вмовляти. Щоб її прийняти. Але, тим не менше, одну таблетку на день і цього начебто буде досить. Жінкам, жінкам можна підбирати дозування, жінкам можна призначати більше таблеток. Якось все-таки е, У жінок більша схильність до турботи про власне здоров'я і про здоров'я своїх чоловіків. І досить часто на прийом приходить жінка за свого, за свого чоловіка. Або, наприклад, записує двох. Вона на прийом приходить, а чоловік навіть не приходить. але вона приходить за нього і розповідає: ви знаєте, у нього там такі-то такі-то скарги. У нього головний біль. Будь ласка, полікуйте лікарю, тому що він там дивиться телевізор, йому нема коли до вас прийти. Таке таке відбувається досить часто, і до цього треба якось спокійно відноситись. Ну, якось так у нас склалося в суспільстві, що чоловіки особливо не переживають за власне здоров'я. Наприклад, приходить до мене людина. Пацієнт на прийом скаржиться на кашель. Е, я починаю слухати легені і досить часто, вже е, слухаючи легені, чутно ну, оці е, хрипи характерні для хронічного бронхіту курця. Кажу, палите. Так, палю, лікарю вже там 20 років, палю, все. Кажу, ви розумієте, що вам треба покинути палити? Так, лікарю, розумію, але ну ви ж ви ж знаєте, я все одно не покину. Ну добре, так, звичайно, я знаю. Кажу тоді, будь ласка, ось приймайте такі-то, такі-то ліки. На жаль, я не можу вам заборонити палити. Так, у вас буде загострюватись ваш хронічний бронхіт, але ну, така ситуація. Тому так, жінки у нас більше турбуються про власне здоров'я, і чоловіки менш схильні приймати ліки. До мене приходить чоловік чи жінка з дитиною. І для мене, як для лікаря, дуже важливо побалакати саме з дитиною. По-перше, це створення якихось довірливих відносин. По-друге, це все ж таки діти. Іноді розповідають такі симптоми, вже лікарю розповідають, тоді, коли в нас встановився контакт, які вони не кажуть своїм батькам. І от знаєте, в випадку, коли чоловік з жінкою приходить, іноді доводиться розмовляти з чоловіком, як з дитиною. Там, а що вас турбує? А, що? а вона мені починає відповідати. Я кажу: Вибачте, будь ласка, зараз я намагаюся поспілкуватись з вашим чоловіком. Навіть таке доводиться. І у нас в суспільстві немає культури. Піклування про своє здоров'я у нас є культура подивитися в інтернеті. У нас є культура просто нічого не робити. У нас є культура, е, знаєте, купувати власне здоров'я. От коли людина приходить до мене і каже: Я хочу покапатись, е, по суті, я чую е, лікарю я хочу купити шмат здоров'я. Насправді такого нема. Не можна псувати своє здоров'я півроку для того, щоб потім прокапатись і воно стало класним. Ні. На жаль, в більшості випадків лю люди, які приходять, вони вже втратили частину власного здоров'я і вони її вже ніколи не відновлять. Так люди лікуються через інтернет, так люди е не фільтрують. Е ту інформацію, яка до них надходить з телевізора, не фільтрую ту інформацію, яка надходить е, від сусідів. Наприклад, мені телефонує пацієнтка і каже, лікарю, у мене підвищився артеріальний тиск. Я запитую, які цифри, кажу, будь ласка, скажіть, що ви мені приймали? Та мені сусідка дала таблетку від артеріального тиску і від серця. Що мені приймати? Кажу, ну, будь ласка, ви ж мені, хоча б скажіть назви таблеток. Ну, ота, зелена і синя. На цьому закінчу. Ну я, я не можу консультувати таку людину. І е, людині в якийсь момент не було цікаво, що вона приймає. Їй сусідка, авторитет дала дві таблетки, і цей авторитет в якийсь момент перебив навіть відчуття самозбереження. Тобто, хоч подивись назву, ну що, що, що ж ти приймаєш. У нас нема цієї культури, і це дуже велика моя проблема, бо е, я розумію, що частина пацієнтів моїх саме зараз безповоротньо втрачає власне здоров'я, я ніколи його не зможу відновити. Е, я нічого не можу з цим зробити. Приходять різні пацієнти. Хтось… Е, Просто не розуміє, навіщо він прийшов до лікаря. Е, хтось приходить з упередженням того, що от е, ти державний лікар, тут у вас все погано, от дайте тільки мені направлення, а там далі я піду лікуватись у класних лікарів. І він навіть це не приховує. І я це розумію, він це розуміє, і е, якось після цього настрій падає, тим не менше. Дуже багато пацієнтів приходять, кажуть, ви знаєте, лікарю, ви нам тоді допомогли, нам так класно. От от у нас зараз інша проблема, але з тою ми вирішили, все дуже добре. Ми будемо робити далі, як ви скажете, тому що нам тоді допомогло. Давайте зараз. І такі пацієнти приходять. І це робота з людьми. Це е, постійне, е, постійна необхідність перемикатись між однією ситуацією до іншою. Одна людина приходить вже на Паліативному лікуванні онко онкозахворювання, тоді коли від неї вже всі відмовились, і мені потрібно їй призначати а, вже опіати для, для зменшення болю. І я там не, не можу сильно сміятися, там шуткувати, розповідати якісь цікаві історії. І тут же заходить інша людина вже з дитиною, і мені потрібно з дитиною поспілкуватись. Мені потрібно посміятись там, десь якусь цукерку в себе знайти в шухляці, якщо дитині там якось некомфортно, погано. Це, це постійна потреба в перемиканні емоцій. Так, це важко. Так, приходиш додому вже виснажений, е, іноді от, там, моя дружина не зовсім розуміє, чому я в поганому настрої прийшов додому. Дуже важко перемикатись. Тим не менше, це робота з людьми, і лікар, лікар має бути до цього готовим. Ми виховані серіалами, там всі гарні, там всі ходять з фонендоскопчиками в гарній чистій формі, е, вони вічливі, у них є, є забезпечення технічне, у них під боком лабораторія, КТ, МРТ, е, але реальність трохи інша. Е, це різні люди, це не завжди можливість своєчасно допомогти пацієнту. Е, це нервове перенапруження, бо не завжди. Наші пацієнти одужують. Е, так як зараз потрібно знати англійську мову, то е, іноді е, такі відбуваються казуїстичні випадки, коли е, до нас в амбулаторію звертається людина, яка, е, розмовляє, яка не розмовляє українською. І тоді, от е, доводиться якось спілкуватися на англійській, навіть з тими людьми, для яких англійська не являється рідною. Мені реєстратура їх завжди приводить. Каже: ось так, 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 так ось ось лікар. А ті ті такі do you speak English me? Yes, I do. І там вже починається спілкування. Нормально, вони такі класні завжди. Причому для багатьох із них англійська теж не рідна. І оце де там е, якісь такі е, суржик арабської, індійської, англійської, і ще це, це, це так класно іноді. І вже знаєте, вже тоді, коли вони приходять другий, третій раз на прийом, то вже ми вітаємось, вже знаємо там, е, шо, шо у кого запитувати. Ну, це, теж, це теж цікавий досвід. Люди, які планують. Бути лікарями повинні бути готовими до цього, готовими до емоційних перенавантажень, готовими до постійного навчання, готовими до того, що потрібно гарно знати в тому числі англійську мову, тому що англійська мова зараз це основна мова наукової медицини.